Тамара Яковлева оскаржує в суді своє звільнення з посади секретарки Івано-Шиченської сільради, що на Богодухівщині. Депутати ухвалили це рішення восени 2016-го. Після 3 років розгляду справи місцевий суд відмовив жінці у позові, тож вона подала апеляцію. Сподівається, що у Харкові винесуть рішення на її користь. Упередженість суду була, я так вважаю. Якщо мене не правомірно звільнили, то повинні поновити на посаді або виплатити компенсацію. А почалося усе з Віктора Ольховського. Він очолював сільраду, але в тому ж 2016-му депутати висловили чиновнику недовіру. Його обов'язки мали перейти до Яковлевої, проте невдовзі з посади усунули її. Ольховський упевнений, що причина – його спроби навести порядок у земельних питаннях. Зокрема, стверджує, у селі немає детального плану території та плану зонування. Усі ділянки, за словами Ольховського, обробляє одне підприємство, а молодь до землі не допускають. Місцеві депутати вирішили, які утримують колхоз там у нас 100 ватутіна, вирішили мені висловити недовіру в зв'язку з тим, щоб я не ліз до цієї землі. Мені неодноразово надходили попередження, потім погрози, але я цього не злякався. Зараз сільську раду очолює Любов Хуповець, але на засідання вона і ще низка чиновників не з'явилися. На думку Ольховського, таким чином вони затягували слухання ще на Богодухівщині. Але апеляційному засіданню це не заважає. Суд розглядає справу за участю представника сільради. Той заявляє, у своєму звільненні секретарка винна сама, бо не визнала відсторонення Ольховського. Відмовилася який-либо подальшому виконувати рішення. Тобто заповнити трудову книжку даної сільського голови, подавати в Верховну Раду заяву щодо прийняття перевиборів. Тобто сільська рада фактично була в бездіяльності. Але територіальну громаду треба було щось робити там в селі, щось виконувати тому подобне. І депутати достроково звільнили, і яка на сесії, яка з депутатів вибрали іншого голову, секретаря, пробачте, яка на сьогоднішній день працює. Своє відсторонення Ольховський наразі не оскаржує. Це була не сесія, а це були збори депутатів. Що ми можемо судитися, на підставі чого? Де збори депутатів, вони не є обов'язковими до виконання. Ми працювали до 27 березня 2017 року, а потім шахрайським способом, з шахрайським методом були внесені зміни до ЄРДР за допомогою голови райради, за допомогою голови райдержадміністрації. Наступне слухання у цій справі призначене на 23 січня. Щоб не вирішив суд, каже Ольховський, він вимагатиме аудиту витрат з бюджету села. Більше року тому можливою розтратою при будівництві об'єкта газопостачання в Івано-Шиченщині мали зайнятися детективи НАБУ. За повідомленням юристів проєкту ЖМІ, на договорі на понад 5 мільйонів фірмі, пов'язані з колишнім віцегубернатором Євгеном Шахненком, переплатили мільйон. Олена Нагорна, Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив».